Коли британка Шелі Волл завагітніла, жінці порадили зробити аборт. Лікарі сказали, що дитина народиться тільки з 2% мозку і навряд чи виживе. Майбутня мати не послухалася. Шелі народила сина, і вони з чоловіком розпочали відчайдушну боротьбу за здоров'я малюка. Сім'я відправилася до Австралії, де хлопчик, якого назвали Ной, пройшов спеціальний курс лікування. І це допомогло. Малюк наростив мозок. Кількість сірої речовини зросла до 80%. Зараз Ною вже 6, і завдяки терапії він майже не відрізняється від однолітків. Хлопчик вміє розмовляти, самостійно їсти, чітко бачити, чути і навіть спробував кататися на серфі. Батьківська любов – найкращі ліки.